Маркізочка, йди новий будиночок подивись. Ось такий котобудинок відсьогодні стоятиме у мікрорайоні Дніпровський. На прилеглій території проживає 15 котів, розповідає мешканка прилеглого будинку Наталя Хижняк. Я доглядаю за ними вже багато років, опікувалась ними, я їх підгодовувала, потім стала робити їм вакцинації, стерилізувати їх, щоб не множились вони. Тварин дуже багато підкидають, і також я їх прилаштовую в сім'ї. Безпритульні котики, каже Наталя, восени та взимку ховалися від холодів на деревах, під кущами та сходами. А тепер уже нарешті збулась наша давня мрія, те, про що ми так мріяли, про будиночок для безпритульних тваринок. Він надійний, теплий, і тепер котики, їм є де сховатись від дощу, від холоду, тепер їм є де перезимувати навіть. Якщо десь їх хтось не пустить в підвал, хтось їх вижене з під'їзду, ну котики будуть знати, куди можна прийти. Котячий будинок зроблений із деревини без використання токсичних речовин, розповідає засновниця благодійної організації, яка опікується безпритульними котиками, Доброкіт Яна Тябут. Я планую, що ми заповнимо цей будиночок сіном, тобто одіяла у нас тимчасово, сьогодні вони тут з'явилися, ми його заповнимо сіном, щоб котикам також було затишно. Ми знаємо, що в природі вони люблять робити собі такі цілі гнізда в сіні. Тому, я думаю, їм має це бути до душі, їм це сподобається. Яна говорить, що у Черкасах безпритульні коти визнані частиною екосистеми міста. І людям заборонено перешкоджати тваринам вхід до приміщень, в яких вони гріються від холоду. Натомість, каже, деякі люди проти наявності котів у приміщеннях. Такі от будиночки, наземні будиночки, є певним вирішенням проблеми, де тварині перезимувати, перебути в затишку взимку. Це місце, де тварина може бути в безпеці, тобто вона може там заховатися, якщо поруч є собаки або ну, якась небезпека, якщо вона її відчуває. Це місце, де можуть стояти їжа, вода, і вона може бути захищена від снігу, дощу. Дівчина консультувала будівельників на зручність та практичність будівлі для тварин, а зробили його у позаробочий час будівельники одного із комунальних підприємств міста із виробничих залишків, каже директор Сергій Атамась. Мешканці знають, як звертатися, які формі писати заявки. Бажано, щоб якщо є у людей бажання збудувати таку річ, оформити заявку, певна кількість підписів, яка підтверджує прагнення. Я дуже рада, і коти теж. От вони не можуть тільки сказати, за них говорю я. Дуже всі раді. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.